Вітання всім. Я хочу поділитися з вами своїми враженнями від законопроекту про самоврядування медичних професій в Україні. Номер 2445-Д від 3 липня цього року. 12 депутатів є ініціаторами цього проекту. Першими вказуються Дубнов і Градуцький. Так от, я розкажу, чому кожному медику важливо зрозуміти суть цього проекту, який фактично стосується кожного, тому що участь в цьому органі, який має бути створений, є обов'язковою. І хочу зразу сказати, доки цей законопроект є на етапі законопроекту, ми можемо на нього впливати, ми можемо його змінювати. Отже, розпочинаємо. Цим законом створюється орган, який, з одного боку, не підпорядковується державі, а з іншого боку, він отримує необмежену владу над медиками. Тобто він видає ліцензії, він забирає ліцензії, він встановлює, що таке є дисциплінарний проступок лікаря, він встановлює, який механізм притягнення лікаря до дисциплінарної відповідальності. І якщо він вже встановлюється, наприклад, забирає ліцензію, то оскаржити це, подати апеляцію. Лікар не може десь в іншому місці, він знову ж таки має це робити в комісії цього ж органу. В іншій комісії, але в цьому ж органі. Крім цього, цей закон погоджує проекти МОЗ щодо стандартів акредитації лікарень і їх ліцензування. Можу сказати, що в жодній країні світу такого органу з такими великими повноваженнями немає. Я вже не говорю про Європу чи Північну Америку. Навіть в диктаторських країнах такого закону немає, його, в принципі, там не може бути, тому що він не підпорядковується навіть державі. Які ж є плюси для лікарів? Відразу скажу, їх немає. Тобто на 24 сторінках тексту є тільки один абзац про те, що хтось має забезпечити організаційну незалежність представників медичних професій і рівність їхніх прав і обов'язків. Хто це хтось, не ясно, і в законі це не прописано. Також не ясно, як забезпечити прозорі демократичні вибори керівництва цього органу і всіх тих комісій, які будуть працювати в цьому органі на постійній основі, в тому числі і дисциплінарної комісії. Але в цьому законі дуже чітко прописано, як буде працювати оця кваліфікаційна дисциплінарна комісія. І всього з 32 статей цього закону я нарахував 9 статей про те, що таке дисциплінарний проступок і як притягнути лікаря до дисциплінарної відповідальності. Так от, дисциплінарним проступком вважається порушення кодексу етики, вважається невиконання або неналежне виконання стандартів охорони здоров'я і також невиконання рішень цього ж самоврядчого органу. Більше того, можна подати скаргу на лікаря і притягнути його до відповідальності за останні 12 місяців його роботи. І скаргу цю може подати або розпочати провадження як пацієнт, так і сам цей орган самоврядування. Тепер що, проаналізували свою роботу за останні 12 місяців, і в законі є ще пару казусів, як, наприклад, самоврядування медичних професій повинне забезпечити умови для ефективного виконання своїх професійних обов'язків. Якщо ви звернули увагу, суб'єкту в даному реченні немає. Якщо раніше було зрозуміло, що власники медичних закладів повинні забезпечити умови для лікарів для ефективного використання своїх професійних обов'язків, то тепер не зрозуміло, хто має забезпечити ці умови. Це є або неточності, або незрозумілості. Але саме такі неточні зрозумілості вони дають змогу зрозуміти основний підтекст цього закону, який коротко можна сформулювати наступним чином, що роботодавці в медицині хочуть отримати декілька сот тисяч лікарів і інших представників медичних професій, які підпадають під дію цього закону,
в своє необмежене управління. І це підтримується цілком зрозуміло на фоні тої ситуації, яка зараз відбувається в медицині. Чому? Тому що держава не справляється з медициною ні за управлінськими функціями, ні за фінансовим забезпеченням. Нас рано чи пізно чекає велика приватизація і розвиток страхового бізнесу в медицині. А для успішності цих процесів, в яких в першу чергу зацікавлений великий бізнес, основна робоча сила, а це є ті представники медичних професій, які підпадають під дію цього закону, вони повинні бути під контролем. І моя ціль – зробити обговорення цього законопроекту прозорим і публічним. Чому? Тому що саме від таких законів залежить те, в якій медицині ми будемо жити і працювати завтра. А медицина – це є складова внутрішньої безпеки країни. І такі законопроекти, на мою думку, вони підривають цю внутрішню безпеку країни не менше, ніж останні рішення Конституційного суду. Але через те, що ці рішення Конституційного суду, вони мають свою публічність, своє обговорення, то у нас є шанс виправити цю ситуацію. І давайте надамо публічності і цьому законопроекту.